Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Хто за? 24 партійці обласного осередку радикальної партії підтримали ініціативу позбавити мандата депутатку обласної ради Євгенію Ніколаєву. Вже після голосування головуючий засідання пояснює, таке рішення винесли на розгляд обласної партійної конференції через порушення Євгенією партійної дисципліни. Втім, конкретних фактів не наводить. Порушуєте фракційну дисципліну, не виконуєте передвиборчі обіцянки, а це я про передвиборчу обіцянку, і голосуєте за вказівкою інших політичних сил, зокрема і в першому голосуванні за в тому, якому ви знаєте, які ви говорили, за керівництво, і в тому числі за мене. Як? Це таємне голосування. Ви самі це визнали і ви самі я це повідомили. Я не визнавала цього. Не асоціювання себе з політичною силою, яка б висувала. Це є прямі порушення передвиборчої програми. Депутатка Ніколаєва так і не зрозуміла, через що однопартійці намагаються відкликати її мандат. Я так і не почула підстави мого відкликання. Я не зрозуміла. Мені здається, що не зрозуміли їх і більшість присутніх у залі. У них була просто елементарна вказівка, як вони сказали, партійна дисципліна, проголосувати саме так, як їм сказало керівництво. Виборці ж Євгенію називають сумлінною депутаткою. Скільки наша організація обращалась к Євгенії, ні разу відказу не було. Кажуть, своєю діяльністю жінка лише підіймає рейтинг партії. В селищі Женю ми дуже часто бачимо. Вона веде прийом, вона спілкується з людьми, вона допомагає. Партія Ляшка, вона тільки втратила свої голоси на наступні вибори. І мені дуже прикро, що в керівництві області стоять такі люди. Остаточно позбавити мандата депутата обласної ради може вищий орган партії. Потім це рішення має затвердити територіальна виборча комісія. Схожих прецедентів в Кіровоградській області ще не було. Чи вдасться це зробити радикалам, побачимо згодом. Але Євгенія Ніколаєва переконана, жодних законних підстав забирати в неї мандат радикали не мають. Тож свою позицію відстоюватиме навіть у суді. Я не здамся. Я буду відстоювати свою позицію. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.